Розпочали сесію з хвилини мовчання. На сході продовжують гинути закарпатські бійці. Зокрема, у міжсесійний період закарпатці поховали 24-річного військового з Виноградівщини Віктора Афанасьєва. Дякую, прошу сідати. Далі обласні обранці ухвалили порядок денний. З місця прозвучали закарпатські звернення. Надати шкільний автобус, тому що село досить велике, і діти добираються більше 3 кілометрів. Ви знаєте, закон про загальну середню освіту, а в них шкільного автобуса немає. Вулиця Перемоги, село Добре. Це в напрямку вкус село Липче. У Доброму катастрофа, просто проїхати не можна до Лишенського перевалу. Депутати вирішили звернутися до СБУ з приводу розпалювання у ЗМІ питання сепаратизму в області. Зокрема, говорили про ситуацію з нацменшинами у Берегівському та Виноградівському районах, про виготовлення та розповсюдження плакатів провокативного характеру. Очільник СБУ області прокоментував питання на сесії. Були затримані відповідні виконавці цього сценарію. Це не місцеві мешканці, це приїжджі люди. Бутафорії, які вони поставили, вони їх поставили за ніч. Проголосували про хід виконання регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей, створення та впровадження містобудівельного кадастру області, про хід виконання програми зайнятості населення. Говорили депутати і про міжнародний аеропорт Ужгород. Рішення аеропорту і літаки рейсові держави України сідають в аеропорт Ужгород. Це реально? А що, про що ми говоримо? Украрух не приймає це рішення. Це внутрі держави. Зокрема, обговорили вперте ігнорування аерорухом необхідності зміни траєкторії зальоту літаків без застосування міжурядової угоди. Тож вирішили направити відповідне звернення до структури. Ми майже на кожній сесії приймаємо звернення до Украероруху. Це безпосередньо проведення сертифікації, це Украероруху, це заключення договору із Словаччиною. 2012 року фактично Украєрорух не реагує на цю ситуацію. Таке враження, що йому просто не цікаве життя нашого аеропорту. Ми, як депутати обласної ради, не маємо права це так залишати. Ми продовжуємо фінансувати аеропорт, підтримуємо його в дієздатному становищі. Окрім того, направили звернення до НАЗК уряду, аби ті подали роз'яснення з приводу законодавства щодо конфлікту інтересів. Все, що стосується розвитку підприємницької діяльності і фінансування якихось програм із бюджету області, воно приводить до потенційного конфлікту інтересів. Тому ми звернулися до НАЗК щодо роз'яснення, а також до Кабінету міністрів і до Верховної Ради щодо зміни цих норм у законодавстві. Фактично, цим законом блокується можливість діяльності депутата обласної ради, і фактично потрібні речі ми не можемо приймати, тому що внаслідку будуть депутати мати протокол про корупцію. Загалом розглянули на засіданні понад 30 питань, а також визначилися з датою наступного засідання сесії, а відбудеться воно аж 27 липня.